12 сентября, вторник, Думская ТВ начинает работу дневной студии в прямом эфире. Говорим о главном сейчас. С вами Александр Новицкий. И Алла Есина. Добрый день. Ну что же, наконец-то он поселился в отеле. На территории Украины не совсем комфортно, его разбудили рано утром и что-то хотели. Предъявили несколько обвинений. Ну, пока что я не видел, чтобы это было в письменном виде, но, в всяком случае, со слов пограничной службы именно так и прозвучало. Мы все еще говорим о неожиданном возвращении Михаила Саакашвили на территорию Украины. Об этом мы не только, будем общаться с нашим гостем. Народный депутат Украины Олег Березюк присоединился к нам. Олег, здравствуйте. Доброго дня. Олег, я вот, честно говоря, удивлен тем, что происходило совсем недавно. Да, весь мир и вся Европа была тоже удивлена этим. Мне кажется, что неправы были обе стороны, можно было как-то по-другому решить. Но это мое мнение. А меня интересует и мнение ваше. Что произошло? Знаете, мне бы дуже хотелось, чтобы мы дивували Европу не такими подіями. Мені б хотілося, щоб ми дивували Європу чимось цікавішим. Беззастережно програла влада, тому що вона показала, що вона не контролює ситуацію в Україні. Більше цього, вона створює обставини, де ситуація може стати неконтрольованою. Тому що Михайло Саакашвілі, як би ви не хотіли, чи хотіли б до нього ставитися будь-хто, хто нас зараз дивиться, він в цивілізований спосіб хотів потрапити в країну поїздом. Цивілізований спосіб – це зібрати людей, своїх сторонників. Це вже 28-е питання, як це робиться, але поїздом, купивши білети, сісти в поїзд і приїхати на кордон України, пройти паспортний контроль, хай би його там арештовували, хай би його арештовували у Львові. Але влада спонукала для того, щоб сталося те, що сталося. Тому повну відповідальність за те, що відбувається в країні, завжди несе перша особа, завжди несе влада. Повну відповідальність за те, що відбувається в місті чи в селі, несе завжди перша особа виконавчої влади. Тому на сьогоднішній день, як і те, що сталося, як і те, що станеться, за це несе відповідальність президент України в першу чергу. І тому ніде йому від цього не дітися. Тому імідж України постраждав, ситуація виявилася неприємною, хоча не катастрофічною. Права людини в Україні постраждали. Саакашвілі є людиною і має свої права. Тому ці права також мають бути застережені українським законодавством. Он скажіть, він просто чоловік, або він все-таки громадянин України? Як ваше відношення до цього? Ви знаєте, я знаю, що президент України позбавив його громадянства. І це окрема розмова. Також з претензією до президента України. Президент України не є власником громадянства України. Рішення приймала комісія. Власником громадянства України, він підписував, власником громадянства України є український народ. І він доручив тимчасовій людині, яка виконує обов'язки президента, так, президенту України, доручив користуватися цим інструментом. Коли президентові України треба було Саакашвілі, він не читав його документів, виявляється. Ну, тож є питання, наскільки законно було давати громадянство Михайлу Саакашвілі. Тобто він не читав ці документи, він дав це громадянство. Хто винуватий в цьому? Саакашвілі? Президент України. Коли йому не треба було Саакашвілі і став він небезпечний для його олігархічної кліки, яка справді розграбовує цю країну. І ми сьогодні не говоримо про те, чому Роттердам плюс, скільки мільярдів пішло, чому торгівля з окупованими територіями. Ми з вами про це не говоримо, а це сотні мільярдів гривень протягом року з державної казни, а потім ми розказуємо... Ну, ми об цьому регулярно говоримо. Ми зараз не говоримо, я на увазі. А потім ми розказуємо, що швидка їде 2-3 години на виклик в деяких областях України, бо немає колес, немає якісних автомобілів. Для цього проводиться медицинська реформа. Не для цього. Щоб змінити ситуацію. Реформа швидкої відбулася ще 2 роки тому. Сьогодні немає реформа, яка предусматривает госпитальная округа, emergency, она все это включает. Не стосується швидкої, бо реанімаційні відділення, про які ви говорите, це зовсім інша справа. Реформа швидкої відбулася, сьогодні відбувається злочинне недофінансування реформи. Недофінансування швидкої допомоги. Я такого терміна ще не слышалося, чесно. Злочинне недофінансування? То коли має бути згідно закону профінансовано, воно не фінансується, це злочин. Тому що є лікарі на швидкі, які беруть в місяць 2 рази вихідний. Ви уявляєте, швидка вихідна. Ви дзвоните, вам кажуть, вона вихідна, є тільки шофер, немає фельдшера. Тому що немає чим йому платити. І це в 21 столітті. І ми з вами про це не говоримо. Це діяльність Саакашвілі до цього привела? Саакашвілі має свій характер. Саакашвілі вже не Саакашвілі, це феномен. Людини, до речі, не українця за національністю.
який виступив проти свавілля деспотичної олігархічної влади в країні, яка не помінялася в 2004 році, яка не змінилася в 2013 році. Ну, дійства Саакашвілі на границі, прорив границі, нарушення границі України. Беззастережно, це є ганебний закону. Випадок, який не є випадком, який треба наслідувати. Але я хочу вам сказати про одну річ. Коли люди, коли створені обставини чинною олігархічною клікою, що люди повинні, мусять, вимушені боротися з олігархічною клікою, порушуючи закони, то хто правий? Олігархічна кліка, яка створює обставини, де люди мусять... Предлагають уподобляться тим, хто нарушає закон, і теж нарушають закон, взагалі, тоді не боротьба за права. Взагалі люди в світі мають природнє право на повстання проти тих, хто їх узурпує, проти тих, хто над ними знущаються. Мають люди на це право? Мають. Люди, які не крадуть, люди, які працюють, люди, які отримують 949 гривень соціальної допомоги. Ви зараз говорите не про Саакашвілі. Я говорю про людей, які мають право. І хто біг звітом з української сторони, де ніби де-факто чи де-юре прорвали кордон, кордон був не прорваний. Ну, давайте посмотрим, хто там біжав, представники яких сил біжали? А ні, там чому тільки сил? Там могли бути просто прихильники Саакашвілі. Ну, давайте смотрите правду в глаза. Там не могут, там не було там случайних людей. Там були люди, які приїхали туди спеціально. Я не знаю. І раджу вам дослідити це перед тим, як спекулювати. Я думаю, що було багато людей, які є прихильниками Саакашвілі не тому, що вони його люблять, а тому, що він сьогодні уособлює людину, яка відверто бореться проти олігархічної кліки, не проти держави. А олігархічна кліка на чолі з президентом уособлює себе як державу. І дуже часто говорить, давайте об'єднаємося за українську державу. За яку державу? Олігархічну, яка краде гроші в швидкої допомоги? Ну, люди об'єднуються не вокруг персоналі, а вокруг самої ідеї сильної незалежної України. Це совершенно різні поняття. Тішуся, що в Одесі розділяють ці речі. Наші олігархічні колеги в Києві не розділяють. Тому що вони хочуть працювати далі, як працювали з 2004 року, безнаказано. Ви знаєте, ми здесь достатньо близько познайомились з господином Саакашвілі, з Михайлом Ніколозовичем. Він був в нашій студії в самому початку своєї кар'єри губернатора Одеської області. І ми, чесно говоря, от, ще тоді удивились. Я от мог сравнити його з персонажем известним. Це Портос. Я дерусь, тому що дерусь. Мне кажется, что Саакашвили, даже когда вот нужно было заниматься хозяйственными делами в рамках Одесской области, он возложил это, не делегировал, а просто перебросил на каких-то людей, которых понабирал по системе социальный лифт, и сам не прикасался к делам. То есть он ездил, шумел, его не было какое-то время. Вот в этом смысле неконструктива. Меня пугает эта фигура. Я можу з вами погодитися, тому що ви були безпосереднім свідком його управління в Одесі. Я багато наслухався про його управління, подорожуючи Одеською областю. Більше цього, я ще почув, що люди мають до нього претензії не тому, що він щось не зробив, бо вони розуміють, що зробити це важко. Він нам дав надію. Ну, абсолютно потім... вірно. Його зі зустрічали, як месію. І дав надію. Але я хочу вам ще раз сказати, сьогодні не дивіться на Саакашвілі, який він був. Сьогодні ми говоримо про Саакашвілі і не говоримо про справжнє зло, яке є в Україні. Це зло олігархічного управління державою. Коли ми не питаємо, хто вкрав гроші і не побудував стіну. Більше цього, може, знаємо, хто. Зачем але... задавати питання, якщо всі знають ответ? Добре, але що з ними сталося? Ми не питаємо, що станеться чи що стається з членами НКРЕКП, які прийняли злочинну, абсолютно злочинну схему, від якої постраждали всі в Україні люди. Роттердам Плюс. Ми не питаємо, чому, коли відбулася блокада на торгівлі з окупованими територіями, чільники держави розказували, що буде кінець, завалиться економіка. Після блокади економіка почала розвиватися і дуже швидко. Тому що закрилося. А тим більше дуже швидко. Ні, я говорю про цифри. Якщо нам казали, що буде спад ВВП, а ВВП виріс на 1%, то це, вибачте, будь ласка, швидко. Але не відбулося вірних відключень, не сталося катастроф. Хто за це буде нести відповідальність, що вони відверто брехали, покриваючи тих, хто створив собі чорний офшор всередині країни і вивозив її готівку за кордон. Тому так, сьогодні наша увага прикута до Саакашвілі як до якогось негативного героя.
Він, можливо, ми не говоримо про те, що Саакашвілі в даній ситуації негативний герой. Ми всього лише обсуждаємо дії влади і дії Михайла Саакашвілі. Влади вчора в країні не було. Вчора були мілкі жуліки, які створювали обставини, в яких спонукали людей порушувати закон. Не було влади. І мені прикро за те, що влади в країні немає. Є люди, які борються з якимись опонентами якихось майбутніх виборів. І, до речі, я хочу сказати, що так воно і відбувається. Ми з вами тут, в цій студії, розмовляли про феномен, тепер вже точно, львівського сміття. І якось так сталося, що після 3-4 днів потужного лобового удару в Києві зі Львова почали регулярно і нормально вивозити сміття. Що, у Львові побудували завод за одну ніч? Ну, о тому, що так мусор, феномен... це виключно політичний вопрос, об этом ми з вами говорили. Коли ми з вами тут ще говорили, це було ще знак запитання в багатьох журналістів. Але сьогодні немає на вулицях будь-якого міста. Все ясно. Може, ми через 2-3 місяці побачимо феномен Саакашвілі? Ну, прорив границі в воюючій стороні, з западної сторони, мені кажеться, що це удар в спину. Хочу вам сказати про певну річ, яка є трошки зманіпульована. Не вами. Польські прикордонники пропустили Саакашвілі без прориву. Він прийшов і знаходився на території... Погранична територія. Ну, це почти нейтральна, але це закрита таможенна зона. Погранична зона закрита, так. Да. Де взнав про те, що митниця за... Що? Замінірована. Замінована. Що зробила влада для того, щоб на території, які знаходяться не тільки Саакашвілі, але і багато інших громадян України, волею-неволею, що зробила влада України для того, щоб подбати про безпеку цих людей? Ну, це стане аргументом Михайла Саакашвілі в суді. Ні, не знаю, це в мене є запитання до влади. Якщо б я опинився, чи ви там, що зробила влада? Більше цього, я знаю людей, які підходили до прикордонників і казали, що хлопці, я тут при чому? Зробіть щось зі мною, вертайтесь в Польщу. Сказали прикордонники України, моя влада мені б сказала, іди туди, звідки прийшов, я про тебе не дбаю. Причому тут Саакашвілі? Це деспотичне постколоніальне ставлення до людини. І сьогодні я не хочу говорити про Саакашвілі. Я сьогодні, він за це понесе свою відповідальність. Сьогодні я хочу говорити, як до вас, до мене, до вас будуть ставитися у державі. Як до рабів, чи як до скотів, бо вони будуть переслідувати свої олігархічні інтереси безцеремонного розграбунку держави? А ведь интересно, ось про це. А, с этими людьми плечо к плечу стояли на Майдані. Ведь те люди, которые сейчас вы называете словом «власть», просто безликим словом «власть», за ними стоят вполне реальные персонажи, которые были во время революции достоинства в первых рядах, на которые... Кто? На которых все... Ну, давайте смотреть, кого вы имеете в виду под словом Петро «власть». Петро Олексійович был в перших рядах один раз. В первых рядах сцены. Один раз. Один раз, коли він вийшов на славнозвісний, як його там називається, бульдозер. Президент України... То входять в його кліку, хорошо, давайте. Я хочу вам сказати, ми з вами це обговорювали. Сьогодні країною керує реальна влада олігархату. Що це таке олігархат? Це декілька людей, 6-7, ви прізвища всіх їх знаєте, які між собою також конкурують за комерційний інтерес, але всі вони використовують державний бюджет країни. Ресурси, які їм не належать в своїх бізнес-інтересах. Більше цього, вони створюють апарати залежні, які узурпують владу в країні. Це МВС, Генеральна прокуратура, Національна гвардія. Сьогодні Генеральною прокуратурою керує людина, яка не має поняття, що таке юриспруденція. Вона не має внутрішнього відчуття освіченості. Верховна Рада підтримала рішення назначити чоловіка. А ви пам'ятаєте, як воно приймалося? Нести поправки. Верховна Рада, 2/3 людей, які за це проголосували, це були люди, які належать до реальної олігархічної більшості. За генерального прокурора, який мав переслідувати тих, хто створив обставини, в яких загинули люди в 13-14 роках, голосували за генерального прокурора. Це представники опозиційного блоку. Чому? У них були домовленості, що їх не будуть чіпати? Звичайно. Ну, мы этого не знаем. У нас на телефонной связи прямо сейчас народный депутат Украины Алексей Гончаренко. Алексей, добрый день. Здравствуйте. Алексей, у нас в гостях Олег Березюк, также народный депутат Украины, ваш коллега по парламенту. Привет, Олега.
Мы обсуждаем, Алексей, то, что происходит сейчас во Львове. Михаил Саакашвили находится в отеле. К нему регулярно с сегодняшнего утра начали приходить пограничники. Я еще не знаю, какие государственные ведомства. Значит, все говорят о том, что произошло вчера нарушение законодательства Украины, нарушение границы. Вот мы говорим об этом. Какое ваше отношение к тому, что произошло? Ну, мне бы хотелось думать, что Олег Березюк уехал из Львова в Одессу, чтобы не быть свидетелем этого позора, который там происходит в его родном городе. Ну, не знаю, на самом деле, мотивы его приезда в наш город. А что касается того, что я думаю, ну, здесь все очень просто. Мы в Одессе полтора года наблюдали деятельность Михаила Саакашвили, и результаты ее таковы, что он как торнадо Миша, он как вот ураган Ирма ударил по Флориде. Так он, как ураган Миша, ударил по Одессе, разрушил управленческую вертикаль, разрушил здание морвокзала, разрушил здание на Княжеской, разрушил дачу Докса, ну и много еще чего. Простите, Михаил Саакашвили дальше... разрушил дачу Докса, Алексей? Мне кажется, что да. Это не он принимал решение по поводу дачи Докса. Нет, но он своими действиями и своим бездействием, вот, например, в случае с Княжеской, когда он просто заблокировал любые действия с этим зданием, при этом не обеспечил ни его укрепления, ни его охраны, и оно просто рухнуло. Но, Алексей, ни один губернатор до него ничего не сделал для того, чтобы спасти масонский дом, дом Русова и так далее, и так далее. Так что я думаю, что обвинять одного Михаила Саакашвили было бы несправедливо. Есть разница. Дело в том, что здание на Княжеской – это прямая собственность областной области, и он, как представитель областной государственной администрации, нес ответственность за состояние таких объектов, в отличие от дома Русова, и который вы сейчас перечислили. Поэтому он напрямую ответственен за то, что сегодня этого памятника архитектуры не существует, а перед этим аукцион, на котором он был реализован, там за какие-то, я не помню точно, несколько миллионов гривен, они не поступили в областной бюджет. Но возвращаюсь, то есть никаких результатов мы не увидели, и дальше это политическое шапито переехало в Киев. Киеве оно довольно быстро всем надоело, и оно переехало за границу, и теперь это уже такое транскордонное шоу, которое происходит. То есть вы считаете, что власть на границе вела себя абсолютно правильно? Алексей, вы поддерживаете действия власти на границе, остановку поезда в Перемышле, то, что людей не пускали, был заминирован КПП, людей не эвакуировали, вы поддерживаете, считаете, что правильно поступила власть? Я считаю, что абсолютно неправильно поступил Михаил Саакашвили, сопровождавший его лица, которые наплевали на государственную границу Украины, которая является одним из символов, и которая является, по большому счету, там, сутью любого государства, его границы, которые должны быть, безусловно, неприкасаемы. Я считаю неправильно, что эти люди, сейчас говорят слово «тетушка», да, «тетушки», это же фамилия украинской «тетушка», был такой там боец. Так вот эти «тетушвили», которые там били украинских пограничников, это, я считаю, не просто неправильно, а это возмутительно. Мне интересно было бы посмотреть, как президент Грузии Михаил Саакашвили реагировал на подобные действия на грузинской границе, когда кто-то выбил грузинских пограничников, оскорблял их, ну и так далее. Ни а действия власти все-таки как вы оцените? Алексей, хочу услышать от вас оценку действий власти в этой ситуации. Вы знаете, если действия власти неадекватны, а, например, ситуация с поездом Интерсити, безусловно, неадекватна. То есть, значит, ее сначала взял в заложники Саакашвили, тем, что сел туда, издеваясь над 600 людьми, а потом их взял в заложники руководство поезда Интерсити, которое отказывалось их всех вести из-за одного Саакашвили. Но неадекватные действия власти не дают права бить пограничников, не дают права нарушать законы Украины. А это прямое нарушение закона, то, что произошло на границе. Вот и все. Услышали вашу позицию. Благодарим за то, что нашли возможность включиться в работу нашей студии. Алексей Гончаренко, народный депутат Украины, был у нас на телефонной связи. Олег, я хотел уточнить. Действительно, можно говорить о том, что власть поступает неправильно, поступила неправильно. Возможно, можно было как-то по-другому, правовое поле. Ну, я не знаю такого поля, в котором уместилась бы вся эта вот ситуация, вот вся, со всеми обозами. Но вот самый важный момент – это то, что сделала власть правильно. Они действительно дали приказ не использовать оружие. И при этом пограничников действительно мы видели, били, их хватали, их душили, есть это видео. Я, честно говоря, очень хотел бы, чтобы люди, которые бросались на пограничников сзади с флагами, это я не помню уже какие там политические силы, и душили, должны понести ответственность. Согласны вы с этим? Абсолютно. Вот. Скажите, почему вот Михаил Саакашвили, когда понял, что его не будут пускать, он не развернулся, сказал, видите, меня не пускают. Повернулся в Европу и сказал, тут не пускают меня.
Давайте я буду отсюда в суды подавать. Зачем он ломился вперед? А если пограничника задушили, что б он сказав його дітям? Ми там з вами не були, і ми не знаємо, як воно відбулося. Я хочу тільки нагадати, що якщо влада вважає, що її народ робить неправильно, вона не влада цього народу. Бо в Конституції України чітко чорним по білому написано. До речі, це є одна з сентенцій, яка взята з німецької конституції, що джерелом влади є народ. Якщо раптом політику стає поганий народ, то політик не знаходиться там, де він має знаходитися. Тому якщо народ був спровокований, або народ не мав іншого способу боротьби проти свавілля влади, а я хочу сказати, що ця влада зараз займається свавіллям, поступити інакше, значить, нас наростає революційна ситуація. А я б не хотів. Ну, вона є континуальна протягом останніх 15 років, бо ми знаходимося в турбулентному періоді розвитку нашої інституційної державності. До речі, добре, колега Гончаренко запитав, що робить Березюк в Одесі. Березюк в Одесі є з робочою поїздкою, запланованою багато місяців тому. Тому що сьогодні ми маємо жахливу ситуацію в країні, не тільки в Одесі, не тільки у Львові, не тільки в Києві, в країні з медичною галузю. Скоро з країни вийдуть всі медсестри і лікарі. Яким образом ваш приїзд повлияє на ситуацію? А ми просто робимо справу, де ми залучаємо фонди для навчання лікарів, неонатологів, педіатрів, реаніматологів, для навчання лікарів, бо вони мають мати стимул не тільки грошовий, вони мають мати стимул розвитку. Сьогодні держава в цій формі, яка на сьогоднішній день існує, медицина в країні, не дає стимулу ані грошового, бо медицина тримається на чому? На грошах пацієнта і ентузіазмі лікаря, ані морального. Лікарі не можуть розвиватися, бо вони не мають грошей, а держава їм не дає на це, а вони хочуть вчитися. Ви вважаєте, що сьогодні в державному бюджеті є средства для того, щоб существенно повисити зарплату медикам? А сьогодні є в державному бюджеті гроші для того, щоб спонсорувати і доплачувати за експорт руди з України, не впроваджуючи закон про трансферентне ціноутворення? Ви більше знаєте, сьогодні, що відбувається в бюджеті? В тому вся справа. Ви ж народний сьогодні, депутат. Сьогодні є в бюджеті країни гроші, які допомагають олігархічним аграріям дотувати свою продукцію. Сьогодні є гроші для того, щоб не робити реформи на митниці, і митниця залишається дірою в країні, і Одеса в тому числі від цього потерпає. Сьогодні на це є гроші. Сьогодні є гроші для того, щоб не дати людям реально за гроші розмитнити дешеві автомобілі, які люди собі дозволяють купити на так званих європейських бляхах. Сьогодні є такі речі? Сьогодні держава може з тим боротися? Ну, від вашого приїзду в Одесу нічого не зміниться, боротися треба в парламенті. Я не згоден. Сьогодні сила держави знаходиться в маленьких і великих містах і селах. Якщо там люди почнуть дбати про своє управління, воно буде ближче до людей. Якщо ми завтра, післязавтра в Миколаєві, в Одесі, в Львові, в Рівному дозволимо лікарів-неонатологів, яких багато не треба на місто, пройти якісні курси підвищення кваліфікації в Америці, в Німеччині, в Франції, і вони повернуться назад, від цього виграє місто Одеса або місто Миколаїв. То обладнання, на якому вони будуть навчатися за границею, вони в житті не побачать здесь. Ви знаєте, сьогодні міста дозволяють, є один феномен. Я просто багато їжджу по країні і заходжу завжди в лікарні. В багатьох лікарнях є сьогодні міська влада внаслідок бюджетної децентралізації, яка таки відбулася всупереч, до речі, тому самому уряду, бо він знову починає узурповувати власть, гроші. Подожди, децентралізація – це якраз ідея президента БПП. БПП? Фінансова децентралізація, звісно, вони першими виступали за цю ідею. Це ідея розвитку. І так сталося, що з перестраху в 2014 році, 29 грудня, в ніч, під шаленим тиском парламенту вона була прийнята. Інтересний Але не факт, про це. Я не про це хотів сказати. Я хотів сказати про те, що влада місцева достатньо багато купує нового обладнання. Ви знаєте, що воно використовується на 20-30%? В деяких містах маленьких... Ні, не знаємо. А де воно знаходиться фізично, якщо стільки закуплено, якщо ви так вважаєте? Ну, наприклад, є містечка районні, які мають чудесне МРТ, яке не використовується, тому що лікарі не мають достатньо чого? Кваліфікації це робити. А влада раптом захотіла і купила це. Тому сьогодні я тут і в інших містах для того, щоб створювати маленькі точки росту. Але
ось такі дії влади, які спонукають до скандалів, про які медіа говорять протягом вже доби, і будуть ще говорити. І будуть говорити, насправді нас відволікають від насущної проблеми розвитку малих і великих міст. Слушайте, мені кажется, що це всім на самом деле вигідно. І Саакашвілі інтересно, коли в ньому говорять, і власні інтересно, коли говорять о кому-то другому. У нас мені є не цікаво. Звонок, мені не цікаво. Людям інтересно? От, я тому, думаю, що людям також не цікаво. У нас є телефонний дзвінок, любой зритель телеканалу Думская ТВ може позвонити к нам в студію прямо зараз. Номер телефону на вашому екрані. Здравствуйте, ви в ефірі, як вас зовут? Леонид. Леонид, у вас есть какой-то вопрос или вы хотите высказать свою точку зрения? Вы знаете, я вам могу одно сказать, что я вот смотрю на Олега, вроде грамотный, нормальный человек, понимаете. И, в принципе, если на всю нашу Верховную Раду посмотреть, вроде бы все грамотные. Но у меня такое впечатление, что это мертвые люди. Поясните свою позицию, почему? А я вам объясню. Дело в том, что ну вот была эта так называемая революция, как они ее называют, гідності. Это украинский ну, народ называет это революция достоинства. Ну хорошо, пусть будет по-русски. Ведь я говорю про то, что украинский народ, а не политики, назвали это революцией достоинства. Ну, дело в том, что политики должны знать вообще, что такое революция. Революция, когда происходит, это изменение общественного строя. А государственный переворот — это и есть государственный переворот. Ну, пришли к власти. Бог с ним. Бог с ним. Пришли. Толку? Ноль. Куда ни посмотри? Ноль. Что ни возьми? Ноль. Что Саакашвили? Что, извините, с уважением отношусь к этому человеку. Что Березюк? Что этот с вилами бегает? Все ноль. Услышали пенсии ваши... ноль. Все да, ноль. Мы вас услышали. Я Березюку хочу задать вопрос. Березюку питание. Хочу. А вопросы такие есть? Просто хочу задать вопрос. Скажите, что дальше? Вопрос кому будет... грядеши? Цей чоловік раціонально мислить. А далі іти дорогою. Я хочу вам пояснити дуже серйозну річ. Так, я ми з вами... раціоналізм мислення, я не зрозумів, як ви це определили? А тому що справді за один день нічого не зроблено. Більше цього, я погоджуюсь, бо я називаю революцію гідності, яку справді назвав народ, повстанням. Тому що революція гідності відбулася в головах людей, які стали гідними і захистили своє право. А влада не змінилася. Це значить, це повстання. І я абсолютно погоджуюсь з цим колегою. Влада не змінилася, влада використала так енергію... Так революція прийшла, Лінія? Ні. Тому що влада використала енергію людей і все залишилося. Більше цього, не виконує жодних своїх обіцянок. Сьогодні самопоміч в особі Олега Борзюка справді виглядає нераціональною і неуспішною тільки тому, що закон про вибор до Верховної Ради на пропорційній основі зі відкритими списками олігархат не хоче приймати, бо він хоче використати закон, який просто відтворить його у Верховній Раді. І якщо раптом вони розкачають ситуацію і підуть на дострокові вибори по старому закону Януковича, тепер вже Порошенка, сенсу в тій державі буде жити дуже мало. Президент якраз говорить, тому що виборів по старому закону не буде. Так чому ж не приймає його велика фракція цей законопроект? Адже вони мають більшість. Можна було тому, вопрос, чому, що буде далі? Олексій Гончаренко, у нас є ще один телефонний дзвінок. Ви заінтересували наших зрителів. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Пан Березюк підтримує медичну реформу. А от ми, наприклад, от пенсіонери, хто за нас цю страховку буде платити? Ми і так платимо за цю медицину, а так ми навіть підійти до поліклініки не зможемо. Благодарю за дзвінок, Олег, пожалуйста. Глибоке питання. Хочу вам сказати, як лікар, і не боюся люті людей, які мене зараз слухають. За 25 років моєї роботи в медицині я чув і був серед тих, хто чув про реформи. Жодного разу я не розумів, що хочуть зробити. Цього разу, як лікар і як народний депутат, як просто людина, я розумію, що ця реформа є та, яка може врятувати медицину. Справді, сьогодні медицина лежить на плечах самого пацієнта. Люди не розуміють, в чому суть цієї реформи. Так от, я хочу вам коротко, якщо ви мені дасте можливість. В рік держава на кожного з нас, на вас, на цю людину, яка дзвонила, на мене, виділяє приблизно 700 гривень на медичне обслуговування.
700 гривень в рік. Так, це в державному бюджеті передбачено. Ці гроші... Це смішно. Ну так, але кожному, не кожен... ви ж скільки разів були в лікаря минулого року? Хтось ні разу, хтось 10 разів. Тобто це великі гроші державі. Так всі гроші тепер, кожного року, 1 січня, падають на рахунки Одеського департаменту охорони здоров'я обласного. 700 гривень ваших. З них відразу 70% забирається на що? На заробітні плати всім медикам. Відразу 1 січня забирається 10% на енергоносії, вже 80%. І відразу забирається ще 5-7% на стандартизацію і закупівлю наркотиків і інших сильнодіючих речовин. І з ваших 700 гривень в рік залишається вам, а ви ще й не думали хворіти, 70 гривень. Це сьогодні так відбувається. Що ця реформа передбачає? Що ваші 700 гривень кожного року приходить до вас. І ви підписуєте, оця пані, що дзвонила, яка справді переживає за своє здоров'я, бо вона старша і вона повинна розуміти. Вона повинна підписати угоду з лікарем, до якого вона хоче ходити. І її врач отримує ці 700 гривень за неї. І лікар амбулаторний отримує її 300 гривень. Цей лікар буде мати 2,5 тисячі пацієнтів. Одні будуть ходити кожного дня до лікаря, а інші, такі як ви і я, які минулого року, слава Богу, ще не були в лікаря, не будуть ходити. І наші з вами гроші будуть використані тими, хто буде ходити. Ну, плюс скора медицинська допомога безплатна буде, правильно? Крім того, чотири речі, які є. Це швидка медична допомога, це ургентна медична допомога, це амбулаторна медична допомога і найголовніше – паліативна медична допомога, якої зараз в Україні немає, будуть забезпечені державною субвенцією. Тому, посмотрите на это. Але чому так? А знаєте, чому треба подивитися? Треба це прийняти. Чому в Верховній Раді опір до цього прийняття? Тому що хочуть допомогти цим людям, які дзвонять? Ні. Тому що хочуть, щоб кожного року облздоровідділи отримували наші з вами гроші. І там ж можна як-то з ними гратися. Все понятно. Є ще один дзвонок от телезрителей. Добрий день, ми вас слухаємо. Да, добрый день. Очень рада слышать, Олег Березюк, очень уважаю вашу партию и очень приятны вы как депутат. Вот. Но вот вы мне скажите, пожалуйста, как достучаться до нашего президента Петра Порошенко, который, конечно, очень хорошо кушает каждый день, хорошо отдыхает. Но что делать нам? Вы понимаете, мы не хотим ждать завтра. Я хочу пойти сегодня в магазин и купить то, к чему я привыкла. А я это купить уже не могу. Я не говорю уже за одежду, за вещи, понимаете? Мне вот 47 лет, я всю жизнь работала. Сегодня я не узнаю у нас, вот мое поколение, мы ничего уже не можем себе купить, понимаете? Резко все подорожало. Скажите, пожалуйста, вот как достучаться до нашего президента? Ну что делать? Благодарим за звонок, пожалуйста, Олег. У нас с вами есть... Дві речі, які ми повинні робити. На превеликий жаль, вони різносторонньо направлені в своїх векторах. З одного боку, в час війни ми мусимо берегти українську інституцію державну, так? В тому числі президента, парламент, управління державою. Бо якщо зараз це все завалиться, виграє виключно ворог. А з іншого боку, ми мусимо це руйнувати, тому що воно олігархічне управління. Як це зробити? Так, от це, так от в цьому є задача навіть в тому фантастичному феномені Саакашвілі. Не як людині, як феномені. З одного боку ми опираємося, бо він руйнує нашу уяву про державу, а з іншого боку, якщо ми не зруйнуємо і не будемо тиснути, президент буде мати нас за ніщо. І що такі перевибори? Єдиний законний путь. Сьогодні в цій владі, яка є, є один феномен, якого не було раніше, до війни. Це феномен страху перед людьми. І ми це з вами побачили. Я хочу вам сказати, не ігноруйте цього, що я кажу. Ви пам'ятаєте ситуацію з блокадою? Це була вперше в історії української інституції, коли держава, РНБО і президент виконали вимогу, раціональну, добре підготовлену вимогу людей припинити торгівлю з окупованими територіями. Це було державне рішення. Тому в Одесі, в Харкові, у Львові, в Києві люди мають стати активними і тиснути на владу, бо влада почала боятися людей. Скажу, і це чесно, добрий знак. Власті, ні в Одесі, ні в Києві, а я хочу вам сказати, уровні, що є цей, тому що ще одне вам скажу.
феномен, знову ж таки, Львова, вибачте мене за це, феномен сміття. Очевидно, що це було політичне сміття. Але те, що не Березюк, не Садовий, а те, що 80% львів'ян підтримало владу Львова у боротьбі з олігархічною владою, перестрашило президента. Я думаю, що не власть, в першу чергу, підтримали якраз боротьбу за те, щоб його город став чистим. В тому все справа. Олег, є ще питання від телезрителей. Добрий день, як вас зовут? Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Добрий день. Пожалуйста, ми вас слухаємо. Мене звуть Олександр. Глубоке почтення Олегу Березюку. І вопрос. Чому не внедряється страхова медицина в країні? Дякую за запитання. Для цього немає жодних передумов. І саме ця реформа, яка сьогодні лежить в парламенті, і просто тупо не хочуть за неї голосувати, є передумовою, базою створення страхової медицини. Тому що в медицині, яка сьогодні тримається на плечах пацієнта і ентузіазму лікаря, немає ані стандартів, ані форм, ані можливостей. І це є дуже важливий момент. Якщо вдасться впровадити цю реформу, наступним етапом дуже швидко відбудеться страхова зміна, тому що це вже включаться ринкові механізми. Люди самі захочуть купувати собі страховки, або держава, або підприємство, на якому вони працюють, тому що їм це буде вигідніше. І ще одне скажу вам, дуже важливе, що децентралізація, особливо в теперішньому моменті, коли будуть багато виборів ОТГ, це є цей етап, який в тому числі приведе до реформи медицини. Тому що краще за людей, які живуть в Одіополі, чи в Вілково, чи в будь-якому іншому маленькому чи великому місті будь-якої області, не знають. Краще за них ніхто не знає, яким їм треба фах, скільки їм треба лікарів. Це і є основна задача децентралізації. У нас є ще один дзвінок. Здравствуйте, ви в ефірі. Були. Не дождались. Да, пожалуйста. Я хочу спросить, и вот сейчас центр тяжести сместился во Львов опять. Какие дальше будут действия господина Саакашвили, тем более, что он находится в гостях фактически у руководителя политической силы «Самопомощь», и как с Дона, так, наверное, и за Львова тоже выдачи не будет? Львів завжди був, є і буде містом вільним і вільних людей. Так само, до речі, як і славне місто, в якому зараз я знаходжуся, і ваше рідне місто Одеса. Львів'яни завжди були вільнодумцями, хоча вони завжди розуміли, як балансувати владою, бо за останніх 100 років були під 5 державними інституціями. Тому, я думаю, не випадково Саакашвілі зупинився у Львові, бо це також феномен Львова. Я думаю, наша з вами задача, задача політиків, людей, медіа, не попадатися на полапку, так, як це сказати словом зрозумілішим, на ловушку, так, олігархічної влади і облизувати і обсмакувати оці от такі гарячі факти, а подивитися на це зовні. В феномені Саакашвілі відбулося приниження людських прав в Україні. Зупинили поїзд, принизили людей, які там сиділи, в тому числі Саакашвілі. В тому числі не не евакуювали людей з КПП. Во время замінування. Замінування, а відправляли назад у Польщу. Приниження людської гідності. Хто за це понесе відповідальність? За це має понести відповідальність найвища посадова особа держави, бо не змогла організувати роботу ані української залізниці, ані правоохоронних органів. Якщо тут ми, ну, от теоретично розуміємо, що перше лице несе за свою відповідальність, там потрібно розбиратися, хто там дав команду поїзд зупинити, хто замінував. Це все можна знайти. Хуліганів вже іщуть в течение дуже короткого часу, на самом-то деле. А хто, а точнее, не хто, а понесе ли відповідальність той чоловік, який організував вот эту бурную встречу с удушающими захватами, с избиением пограничников, которые зафиксированы. Значит, люди, там же тоже есть люди, высшее руководство. Люди, які почали фізично знущатися над прикордонниками, які були без зброї, мають бути покарані. Тих людей не було так багато. Їх можна відслідкувати і побачити. Якщо вони не будуть покарані і не будуть знайдені, значить вони були люди, які
спеціально туди прийшли для того, щоб цю провокацію зробити. Вважаєте, що це була провокація? А чому ні? Ви думаєте, що ми ж з вами не живемо в правовій державі, де могли бути створені обставини, де б звинуватити людей, що напали на прикордонників. Нормальні люди, ну, по на прикордонників. Ну, по вашій логіки, могли бути провокації з двох сторон. У нас є можливість зараз поговорити по телефону з совєтником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Здравствуйте. Доброго дня. У мене єдине прохання без, скажімо так, зайвих роздумів, бо я чую, що у вас там сидять шановні представники однієї з політичних сил, а коротко і по суті, оскільки не зовсім зручно говорити. Зорін, давайте коротко і по суті, выяснили, хто нападав на пограничників, яке буде наказання тим, хто проривав кордон, і буде ли якесь наказання пограничникам за те, що вони не евакуювали людей, коли поступила інформація о мінуванні КПП? Значить, перш за все, я хочу ще раз наголосити на тому, що вчора за допомоги деяких народних депутатів України було скоєно відвертий цинічний акт і злочин проти держави України. Фактично, Путін їхніми руками відкрив другий фронт в тилу України. І безумовно, цей злочин не може бути, скажімо так, без відповідальності тих осіб, які організували цей перформанс і тих, хто брав у ньому безпосередню участь. Наразі підрозділами Національної поліції затримано 5 осіб в порядку статті 208, які були безпосередніми учасниками нападу на прикордонників. Поліція з'ясувала 6 організаторів, причетних до організації цього злочину, і встановлено близько 40 учасників. Крім того, проведено понад 100 допитів свідків. І, як ви знаєте, деякі народні депутати також викликані для дачі показів по факту цієї справи. На моє глибоке переконання, безумовно, цей злочин, важкий злочин проти української держави, а їм інкримінується 4 статті Кримінального кодексу України, в тому числі нанесення тяжких, верніше, нанесення тілесних ушкоджень і так далі, повинен мати юридично-правову оцінку, яка, на моє глибоке переконання, повинна бути визначена вироками суду. Що стосується з'ясування інших обставин, безумовно, ми будемо це з'ясовувати. Єдине можу сказати, що серед учасників цього дійства виявлені не просто кримінальні елементи, а в тому числі кримінальні елементи проросійського і антиукраїнського спрямування. Зараз з цим працюють слідчі Національної поліції, активно долучиться Служба безпеки України. Як ви знаєте, долучився сайт «Миротворець», і безумовно, я сподіваюся, що належна правова оцінка цьому, на моє глибоке переконання, як я вже сказав, антидержавному злочину повинна бути дана. И никакие разговоры про... Зорин, еще один очень маленький, короткий вам вопрос касательно остановки поезда. Насколько это было законно и понесет ли ответственность тот, кто дал приказ остановить поезд в Перемышле? Вы знаете, я вам скажу відразу, що була зрозуміла моя особиста позиція. Мені не цікавий політичний аферист Саакашвілі. Не я йому громадянство давав, не я його громадянство позбавляв. Під час президентства в Грузії ця людина скоїла не один злочин і відповідальна в тому числі за кров власного народу. Але в даній ситуації ми керуємося виключно законодавчими актами, які на цей момент є абсолютно законними. Що стосується зупинки поїзда, то це точно не питання Міністерства внутрішніх справ, яке не має якихось повноважень на території Речі Посполитої. Це радше питання до Укрзалізниці. І безперечно, я просто не знаю, що відповісти, бо я точно не знаю, хто давав команду про зупинку чи не зупинку цього поїзду. Я думаю, це також потрібно буде з'ясувати. Благодарим вас, Зорин Шкіряк, советник министра внутренних дел Украины, был у нас на телефонной связи. Хотя на самом деле не знаю, почему это не вопрос к советнику министра внутренних дел, учитывая, что в поезде как раз было объявление, что по требованию национальной полиции поезд Перемышля остановлен. Вы чули, наш попередний співрозмовник говорил про те, что, ну,
якийсь там начальник поїзда понесе відповідальність, бо йому так захотілося, він так і вирішив. І не сподобався йому Саакашвілі. Ну, децентралізація на поїздах, от виді, вийшла вже в силу. А питання поїзда є критичним питанням локусу міноріса цієї ситуації. Поїхав би поїзд Саакашвілі, може Саакашвілі був би вже покараний і ніяких не було би проблем. Питання, кому потрібні були проблеми, хто привів цих кримінальних авторитетів, які беззастережно можуть мати проросійське походження. Хай тим займеться Національна поліція. Може вона наступить на власні хвостики? Це дуже важливо. Бо я хочу запитати в Національної поліції, хто поніс відповідальність за Роттердам Плюс? Хто поніс відповідальність за те, що закон про трансферне ціноутворення, який дозволить продавати руду по ринкових цінах, а не по одному долару за тонну за кордон і наповнювати український бюджет? Хто за це понесе відповідальність? Хто понесе відповідальність за те, що український бюджет не профінансував шкільних автобусів і сьогодні в деяких районах з 15 автобусів працює 3? І діти ходять по 2,5 години до школи пішки. Хто за це понесе відповідальність? Тому ви знаєте, в цьому питанні в Одеському регіоні все гораздо проще. Закуплені автобуси і, в принципі, достатньо неплохо налажене сообщення. Ви подивіться, це не про Одеську область. Ви подивіться і запитайте дітей в віддалених районах, скільки вони ходять. Бо автобуси іноді є, а діти ходять пішки. От якраз реформа образування предусматриває створення опорних школ, так називаємо. Це вже інше питання, до цього ще дуже далеко. Для того, щоб були опорні школи, треба не тільки автобуси. До речі, треба ще й дороги. Бо якщо добрий автобус по поганій дорозі 20 кілометрів їде півтора години, то ви не захочете, щоб ваша дитина в день витрачала 3 години на доїзд до школи. А по-другому добратися, к сожалению, невозможно. У нас огромное количество вопросов, которые мы могли бы сегодня обсудить, но, к сожалению, мы ограничены во времени. Олег, огромное спасибо за то, что присоединились сегодня к нам. Надеемся на скорую встречу. Дякую вам. Будете в Одессе, заходите, как говорят у нас. Як завжди, динамічно і вільно, як в Одесі. Благодарим вас. Дякую. Олег Березюк, народный депутат Украины, был нашим гостем. Уходим на новости, после вернемся в студию, продолжим работу. Оставайтесь на Думской ТВ, будет интересно.